Коли від дороги залишилася тільки назва – ями, бруд, розбиті машини і травматизм. Все це стало невід'ємною частиною життя на вулиці, що вже більше 5 років псує життя сумчанам. Яка її назва – дізнавайтеся за мить. Не калюжі, а величезні басейни. Ледь не плавати по ним доводиться людям щодня, які живуть на вулиці Зиновія Красовицького. Більш звична її назва для сумчан – провулок Промисловий. Межує поряд з дитячим парком та сквером. Ще на сесії міськради занепокоєний житель цієї вулиці намагався достукатись до депутатів. Шановний Олександр Миколаївич, ця дорога вже має назву тільки дорога. Вона знаходиться в такому жахливому стані, де по цій дорогі ходять люди і ламають собі руки, ноги і, можливо, голову ще хтось проломить. Підтримують чоловіка і його сусіди. Кажуть, сама вулиця ще нічого, проте прибудинкові території в страшному стані. Центр міста – це позор. Ями ось ці, постійна грязь, як тільки вітер, все це роздувається. Там тут кошмар, більше додати нічого. Обходимо як-то так, поза гаражами там, або по той стороні там. А ось водії взагалі у відчаї. Дороги тут нету. Я тут строителем квартиру делаю, виходив, в общем, сипав ту штукатурку, тому що проїхати нереально. А чим це загрожує вашій машині? Машина, я думаю, її взагалі продавати, тому що по нашим дорогам все це у нас дуже печально відбувається. Це не тільки в Сумах, але й во всій Україні. У шлях Римбуді претензії людей розуміють, проте нічого вдіяти не можуть. Сама вулиця, сама проїжджа часть, вона знаходиться в удовлетворительному стані. Її недавно робили, тому що там жив губернатор. А що стосується дворової території, то це питання вже окремий. По планам цього року нам, як підприємцю, не дали ні єдиного об'єкта, який би відносився до дворових територій. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.